Ми продовжуємо наш ефір. Павло Розенко в нашій студії. Хочемо зараз поговорити про і, власне, порівняти мінімальні зарплати у Європі і в Україні. У нас є інфографіка стосовно того, які зарплати є в Європі. Тому що побутує думка, що вони занадто високі. Вони там більше 500 доларів. Ну, давайте подивимось. Багато європейських країн, насправді, це і Болгарія, і Румунія, і Латвія, і Литва, і Угорщина, вони мають зарплату менше 500 доларів. І навіть Польща, Словакія, так ми бачимо Естонія, менше 500 доларів. В Україні, звісно, мінімальна зарплата, якщо перевести, навіть якщо це буде 4 тисячі, так, умовно, це там, ну, десь 100 євро. Це нібито мало. Але є ціни. Ціни також у нас нижчі. Комунальні послуги у нас нижчі, так? Значно нижчі. Що би не критикували за комунальні послуги, вони є сьогодні в 2-3 рази нижчі, ніж в наших сусідніх країнах все-таки. І плюс, давайте не забувати, система субсидій, які в інших країнах сьогодні фактично відсутня. І да, там є якісь там, можливо, монетизовані там невеличкі виплати, але такої от потужної системи субсидій, яка є в Україні, наших навіть сусідніх країнах немає. Тобто той міф, що ми говоримо, що Україна нібито найбідніша країна Європи. Ну, це тут, так? Тут теж, розумієте, от мені дуже цікаво дивитися за от експертним обговоренням цих питань мінімальної заробітної плати. От один і той же експерт може написати це, ну, має репліка до зрад постійних. Да? Один день написати про те, що от уряд не повинен піднімати мінімальну заробітну плату, бо це катастрофа, безробіття, інфляція і так далі, і тому подібне. На наступний день написати той же самий експерт про те, як Україна втрачає робітничі кадри і уряд нічого не робить для того, щоб втримати українських робітників в Україні. Що немає ніякої програми. Так ми говоримо про те, що давайте визначатися. Ми чудово розуміємо сьогодні, і уряд чудово розуміє, що ми живемо все в відкритому суспільстві. Ринок праці європейських країн для українців сьогодні є відкритий. І тому роботодавці українські сьогодні повинні розуміти, що вони конкурують не лише всередині між собою за українського працівника, а вони конкурують сьогодні з глобальними, ну, скажімо так, системами, з глобальним ринком праці. Вони знаходяться на світовому ринку праці. І тому підвищення мінімальної заробітної плати, підвищення заробітних плат в Україні – це один, я не хочу сказати єдиний механізм, але один з найефективніших механізмів для того, щоб і економіка України зростала, і для того, щоб українські працівники – залишалися кваліфіковані працівники, залишалися тут в Україні. Ну, бо, тобто, тому що нас... я хочу і до всіх звернутися, що, слухайте, не треба шукати щастя за кордоном. Наша місія всіх нас, всіх українців, будувати тут, всередині нашої держави, будувати її добробут і щастя. Тому не варто шукати десь поза кордоном своєї долю. У нас на обозрівателі просто було інтерв'ю нещодавно якраз з Андрієм Ревою. Він казав про те, що трудова еміграція – це велика проблема. І щоб зупинити відтік людей, маємо як мінімум удвічі збільшити соціальні стандарти. Я не, ну, соціальні стандарти таке велике розуміння, але безумовно, що стосується заробітних плат, політика має бути жорсткою і однозначною. І Я вже відчуваю, що самі роботодавці починають це робити. І це розуміти, і без вказівок уряду вже, вже ставити конкурентні заробітні плати і на підприємствах, які сьогодні відкриваються вже в Україні, зокрема, за участю міжнародних організацій, за участю західних інвестицій. Уже сьогодні от там Львівська, Тернопільська область, Вінницька область, у нас відкрилось 5 підприємств потужних в минулому році. Там уже середня заробітна плата складає, мінімальна заробітна плата не 3200, не 3723, як зараз, а там мінімальна заробітна плата вже 8-8,5 тисяч гривень для низько кваліфікованих працівників. Тому сьогодні робота в Україні є. Сьогодні у людей з'являються нові можливості для свого працевлаштування, для свого кар'єрного росту. І тому, ще раз наголошую на тому, треба
бути в Україні, залишатися в Україні, працювати в Україні, і тільки такою спільною працею ми можемо зробити України багато. Мало часу у нас залишається, буквально хвилинка, але просто хочеться ще один міф. Є те, що без грошей МВФ Україну чекає дефолт. Тут відразу підтягується той міф про те, що це не міф, це власне правда, що МВФ вимагає підвищити ціни на газ для населення, так, тарифи на газ. Вони будуть підвищені? Уряд, ми сьогодні чітко сказали, що в опалювальному сезоні 17-18 років, зараз в опалювальному сезону, ціни на газ збільшуватись не будуть. Ми виконали свою обіцянку. Тобто цієї зими не буде підняття жодних цін на житлово-комунальні послуги, на газ на населення. Далі все залежить від тої формули, яка сьогодні пропрацьовується з Міжнародним валютним фондом, з європейськими інституціями, зокрема з Світовим банком. Ми хочемо вийти на формулу, яка зробить цей процес, скажімо так, перегляду цін автоматичний. Але щоб це була формула чесна, прозора, щоб не було питань, як зараз є там по формулі Роттердам плюс і іншим позиціям, щоб все суспільство розуміло, як формується ціна на газ в Україні. Вони готові відтермінувати це? Ще раз кажу, питання зараз не розглядається, ціни збільшення, зменшення. Питання формули, щоб всі розуміли, як формується ціна на газ. От в цьому йде переговору. Щодо МВФ, для нас важливо не лише кошти. Хоча кошти сьогодні МВФ теж багато дуже критики дається, але кошти нам сьогодні МВФ дає, здається, під 3,5-4% річних. Скажіть, зайдіть будь-який банк, хто нам дасть у світі ще дешевший ресурс. А без кредитного ресурсу жодна економіка світу не працює. Ніхто не вигадав формулу, як розвивати підприємство, як розвивати економіку без кредитного ресурсу. Тому нам співпраця з МВФ не те, що вигідна, вона для нас вигідна. І друге, треба розуміти, що співпраця з МВФ – це не лише кошти, це сигнали. Сигнали інвесторам, сигнали підтримки, що Україна прогнозована держава, що в Україні йдуть реформи, що в Україні можна вкладати ресурс. Тому МВФ – це з одного боку і кошти, і позитивний сигнал. Павло Валерійович, маємо завершувати, тому що, на жаль, завершується час. Дякуємо вам. Дякую вам за таку плідну дискусію. Ефір продовжується на Обозрівателі, тому залишайтеся з нами. Дякую.